Усім привіт! Сьогодні приготуємо разом варіант смачного обіду чи вечері. Тож обов'язково залишайтеся з нами. Для приготування нам знадобиться 6 курячих гомілок. Їх необхідно ретельно промити. Далі викладаємо гомілки на дощечку та робимо на кожній гомілці надрізи. Додаємо сіль, перець та мелену паприку. Взагалі спеції можна додавати будь-які на ваш смак. Взагалі універсальними спеціями для будь-якої частини курки є найпростіші та найдоступніші – сіль, чорний мелений перець або суміш перців, часник та лавровий лист. Сіль – це основна спеція. Чорний перець та часник додають м'ясу приємної пікантності та аромату, а лавровий лист – пряного смаку. Далі приготуємо маринад. Для цього нам знадобиться соєвий соус, 1 чайна ложка гірчиці та 1 чайна ложка меду. Все добре перемішуємо та змащуємо гомілки з обох сторін. Безпрограшним інгредієнтом для маринування та запікання курячих крилець і гомілок є солодка червона паприка. А якщо бажаєте, щоб страва набула не лише яскравого та апетитного забарвлення, а й аромату, наче з мангала, додайте до неї копченої солодкої паприки. Соєвий соус дуже популярний у світі. Він природним чином підсилює смак продуктів. Цікаво, що винайшли соєвий соус китайські монахи у процесі того, коли намагалися знайти заміну молочних продуктів, які було важко отримати в аскетичному побуті монастирів. Сталося це кілька тисяч років тому, і експерименти ченців із соєвими бобами зрешту привели до створення цього соусу. Згодом винахід китайців перейняли їхні сусіди – японці, які трохи вдосконалили його. Саме цей момент можна вважати появою саме такого соєвого соусу, який ми вживаємо сьогодні. Його солонуватий смак знайомий кожному. Соєвий соус чудово пом'якшує м'ясо, не руйнуючи його волокна й не перебиваючи природний смак. Це його ключова відмінність від оцту та майонезу, які найчастіше використовуються для маринаду. М'ясо, замариноване в соєвому соусі для смаження на сковороді чи вогні, покривається апетитною хрусткою скоринкою та зберігає свою соковитість та аромат. Залишаємо гомілки маринуватися приблизно на 30 хвилин. Далі розігріваємо сковорідку з олійкою. Викладаємо гомілки на сковорідку, обсмажуємо з усіх боків протягом 20 хвилин. А за що ж ми так любимо курячу гомілку? Гомілка курки – це частина туші, одна з найбільш соковитих та апетитних. Не треба бути щирим гурманом, щоб оцінити цей продукт. Саме в цій частині курячої тушки сконцентрована найбільша кількість м'яса, а по своїй м'якості і поживності воно вигідно відрізняється від інших частин. Одна з переваг гомілки – це практично безмежні можливості в приготуванні, від простого приготування в супі до вишуканих страв із всілякими гарнірами та соусами. Далі нам знадобиться 2 рівчасті цибулі. Очищаємо та нарізаємо дрібним кубиком. Обираючи для приготування саме курячу гомілку, необхідно відзначити особливо її склад. У цій частині курки міститься майже весь необхідний для життєдіяльності людського організму комплекс амінокислот. Тут також є вітаміни групи В, С, ПП і А. У цьому ж м'ясі присутній такий компонент, як холін. Він регулює фізіологію наднирників та нирок, а також позитивно впливає на роботу і очищення жовчного міхура та печінки.
Саме з гомілки м'ясо найбільш дієтичне, особливо якщо курка утримувалася не в клітці, а на вільному випасі. Там зовсім мало сухожиль і практично не концентруються жирові клітини. Викладаємо цибульку в ту ж сковорідку, де обсмажували з гомілки. Продовжуємо смажити на середньому вогні, весь час помішуючи. Далі нарізаємо 5-6 зубчиків часнику та нарізаний часник додаємо до цибулі і продовжуємо обсмажувати все разом. Поговоримо про те, як же правильно обрати курячу гомілку. І ось кілька рекомендацій. Зовнішній вигляд. Шматок повинен бути соковитим, вгодованим, з чітко вираженою м'ясовою наповненістю. Шкірка не повинна бути обвислою, що більше характерно для продуктів другого сорту. Запах повинен бути характерним для свіжої курятини, без домішок. Колір обов'язково повинен бути світло-рожевим на зрізі. Можлива невелика жовтизна підшкірного жиру. Маса однієї курячої гомілки повинна бути в межах 120-180 грам. Виняток становить гомілка бройлерів, де вага може бути помітно більшою. Тепер нам знадобляться печериці. Нарізаємо їх пластинками. Печериці – це один з найпопулярніших видів грибів, які використовуються в кулінарії. Вони мають насичений приємний аромат та смак, який добре поєднується з багатьма продуктами, у тому числі з куркою. Печериці додають до страв з курячої гомілки з кількох причин. По-перше, підвищують смак та аромат страви, збільшують поживну цінність, а також зменшують вміст жиру в страві. Додаємо гриби на сковорідку до цибулі. Обсмажуємо разом, весь час помішуючи. Для приготування соусу для гомілок ми обрали саме печериці. Але ви можете обрати будь-які гриби на ваш смак. Це можуть бути навіть заморожені гриби, які ви збирали влітку. Додаємо до грибів з цибулькою сіль та перець та 300 мл вершків і продовжуємо тушкувати. Для приготування соусу вершки можна взяти будь-якої жирності. Але оскільки наша страва і так достатньо поживна, ми взяли 10%. Далі нам знадобиться 200 грам твердого сиру. Це може бути пармезан або будь-який інший твердий сир на ваш смак. Натираємо сир на терці. А поки не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Додаємо натертий сир на сковорідку до цибулі та грибів. Все добре перемішуємо та продовжуємо тушкувати. Під час приготування сир розплавиться і наш соус буде мати дуже ніжну вершкову консистенцію. Викладаємо на сковорідку обсмажені гомілки. Нарізаємо кріп, петрушку та мікрозелень. До речі, зелень є одним з найважливіших інгредієнтів кулінарії. Вона використовується для покращення смаку, аромату та поживної цінності страв. Зелень є хорошим джерелом вітамінів, мінералів та антиоксидантів. Додавати зелень до страв можна у свіжому, замороженому або сушеному вигляді. Звичайно ж, свіжа зелень має найкращий смак та аромат. Але заморожена та суха зелень зберігає більшість своїх поживних речовин також.
додаємо зелень до тушкованих гомілок. У якості гарніру можна подавати відварені макарони. Також чудово підійде гарнір з картоплі чи будь-яких каш. Ось і все. Наша смачна та поживна страва готова. Спробуйте приготувати і ви. Це дуже смачно. Обов'язково підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у нових відео. Смачного!